ми проводили власне дослідження медіапростору, тобто яким чином українці сприймають Іспанію, то з'ясувалось, що головними рисами образу Іспанії, сформованого українськими ЗМІ впродовж 2011 року, є такі риси. Перше, Іспанія – це країна з стабільною політичною системою, яка, не дивлячись на соціальну напруженість, спричинену економічною кризою, все одно намагається долати економічні труднощі. І загалом, попри економічну кризу, все ще продовжує виступати як досить привабливий ринок праці і для іммігрантів, зокрема. І є одним з найкращих і найпривабливіших місць в світі для подорожей, відпочинку, іншого. Тому я думаю, що тут важливо було дійсно сказати ці загалом позитивні слова, як і на відповідь пану консулу. І ми далі продовжуємо наше дослідження. Наразі хочу запропонувати вам короткий огляд результатів, отриманих українськими дослідниками. Олександр, я думала, після частини української. Прошу, Мар'яна. Дякую, Ірино. Дуже приємно презентувати наступну частину нашого дослідження спільного. І, власне, цікавий мій факт, що я вважаю, що сьогоднішні обидві презентації є доволі цікавими. І враховуючи також останні коментарі пана консула про міжособистісні, скажімо так, відносини, про відносини, власне, громад, Ми мусимо зважати на те, що за цими всіма статистичними даними і цифровими різними показниками стоять насправді люди, їхні реальні історії і, власне, стоїть саме спілкування. Скажу відразу, що проводячи дане соціологічне дослідження і інтерв'ювання, власне, українських громадян, загалом це було не зовсім просто, оскільки в силу різних суб'єктивних причин і бувало, що люди з острахом не хотіли відповідати чи, власне, брати участь в інтерв'ю, або просто не мали бажання. Тому хочу в контексті, власне, більш на такому політичному рівні і у світлі сприйняття української міграції як такої загрози для безпеки самої міграції, самої Іспанії, власне, хочу відразу сконцентрувати свою увагу на правовому статусі українців, тому що дане про методологію я не буду розповідати, як ми робили, власне, свою частину дослідження. Вона ділилась на чотири частини, тобто результати опитування були складені в чотири блоки, ви можете зараз бачити тут на екрані. І я, власне, проведу акценти на правовому статусі, оскільки тут досить цікаві тенденції спостерігаються, і в основному позитивні тенденції, які, можливо, розвіють ці побоювання іспанських політичних еліт відносно України як джерела нелегальної міграції, скажімо так. І я омину, власне, географію розташування і регіон походження українців. І тут ми бачимо теж соціодемографічний блок, який включає основні компоненти, як стать, вік, рівень освіти. Ми можемо швидко побачити, що рівень освіти переважно українців, тобто українських мігрантів, високий. Тобто вони мають вищу освіту або середню освіту, що означає, що вони, в принципі, до переїзду в Іспанію також переважна більшість респондентів працювали як висококваліфіковані робітники або просто кваліфіковані робітники, однак їхня сфера задіяності або, скажімо, присутність на ринку праці в Іспанії більшою мірою в такому присутність
спостерігається в як низькокваліфікованих. Справді, що важливо, цей проект він значною мірою знаковий для українського громадського сектору і для італійського, для іспанського власне аналітичного середовища, тому що дійсно лише в останні роки ми помітили доволі суттєво, от як пан консуль ілюстрував зростання кількості віз, так само ми констатували зростання кількості контактів на усіх рівнях. І хоча Іспанія та Україна знаходяться на протилежних географічних кінцях Європи, тим не менше рівень комунікації між українським та іспанським суспільствами розвивається швидше в пропорційному вимірі, ніж між українським суспільством та іншими суспільствами західної